Будівництво нового мосту у Кременчуці невпинно триває. Минулого тижня до Кременчука надіслали техніку з Туреччини, яку доправили буксиром-криголамом. І в подальшому, аби будівельники працювали без крижаних перешкод, залучатимуть буксир-криголам. Народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив, що буксир-криголам забезпечить рух технічних суден на місці встановлення опор мосту. Буксир має довжину 37 метрів, габаритну осадку – 2,5 метри, потужність – 1320 кВт та швидкість – 11 вузлів. Обладнаний новітнім обладнанням провідних виробників світу. Головні двигуни Mitsubishi, допоміжний та аварійний дизель-генератори Volvo, гвинторульові колонки Rolls-Royce, палубне обладнання DMT. Основним призначенням криголаму є проведення караванів несамохідних суден по Дніпру, допомога при проведенні швартових операцій, проведення криголамних робіт. Народний депутат Юрій Шаповалов зазначає, що будівництво мосту в Кременчуці зараз визначено як один з найважливіших об'єктів у державі. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.